фронтовий драйв. 20 числа, за 4 дні до повномасштабного, вже почалось. Сепари почали так сильно нас вже обстрілювати. Мабуть, щось знали. От. Ну, сильніше почалось обстріли. А вже потім вже пішли колони. Остановили одну колону, вже тоді пам'ятаю, на Красногорівці, на нашому напрямку. І потім переїхали сюди далі. Удержуємо наші позиції, ходимо на штурми. Ну, ми заходили в сіру зону, наша артилерія добре сработала. К2 добре зі своїми підлеглими відработали. Тобто ми вже зайшли, так сказати, на готове. Убитих сепарів, да, позабирали їхні автомати, буде нам. Тобто сувеніри зібрали, так сказати, ленд-ліз від Росії. Слава Україні! Провісники перемоги. Бойовий медик, він завжди має ризикувати. Потому что если он не рискует, вот это, которое поле лежит, 300-й, он погибнет. Он должен по-пластунски ползать туда. На месте оказывать помощь, остановить кровь, успокаивать его. И по возможности вытаскивать его. Мы своих не бросаем, мы забираем в любом случае. Больше 30 человек мы 300-й вытаскивали под огнем врага. Враг беспощаден. Они никого не будут жалеть. Зеки – это нехорошие люди, это наркоманы, убийцы. Война в любом случае выигрывает Украину. Потому что, когда независимая страна нападает другой страна и указывает, как нам жить. У нас своя голова нема, как мы не знаем, как жить, что ли. Украина в любом случае победит. Просто нужно время. Какое-то время нужно. Гармати справедливості. Наведені на зарядку. Л-119 призначена на 11 кілометрів, так як в нас зараз є снаряди до них на 11500. І в загальному то вона призначена на 19 кілометрів на стрільбу. Ну, набагато точніше і ну, легше в обслуговуванні. Коригування відбувається по безпілотнику. Ну і більшість по стрімах. Переважно розбиваємо їхні позиції. Відпрацювали по ну, приблизно десь до 30 людей. Переходило із однієї посадки в другу трьома групами. І ми по них відпрацювали. Найжирніша ціль у нас була це ну, танки були. Теж вражали танки. Це те, яка ну, важко броньована техніка, але нам вийшло. Ми брали просто 4 снаряди і попадали. Постріл! Нас ніколи не здолати. Я дивився по телевізору, як цивільні люди, невинні люди гинуть через дії росіян. Я бачив, як жінкам і молодим хлопцям, які раніше не служили, не вміли воювати, їм видавали зброю, автомати Калашникова, і вони йшли на війну. Тоді я прийняв рішення їхати, тому що я був в Іраку, в Афганістані, я був готовий для цього, я прийняв рішення їхати. Вогнева потужність у росіян вона набагато вища. Росіяни б'ються в військовій формі, а таліби змішувалися з цивільними. І росіяни насправді здаються в полон, а таліби не здавалися. Я дуже люблю Україну і українців, і що я найбільше в них люблю, це їхній дух. Це те, що вони не ламаються перед ворогом. Їхній ворог багатократно переважає їх, але вони відмовляються здаватись, відмовляються зігнутися перед цим ворогом.